всі ми знаємо печінку як найбільшу травну залозу організму людини. В організмі людини печінка являє собою центральний орган хімічного гомеостазу. До основних функцій печінки належить обмін білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, ферментів, водний і мінеральний обмін, пігментний обмін, секреція жовчі та знезаражувальна функція. Завдяки виконанню багатьом обмінних процесів печінка постачає 1/7 частину енергії, що утворюється в організмі. Печінка зазвичай не одразу сигналізує нам про наявність якоїсь патології. Тому на початкових стадіях захворювання ми часто не спостерігаємо жодних симптомів, або ж симптоми носять загальний характер, такі як швидка втомлюваність, зниження працездатності, швидке виснаження від загальних вправ або дій тощо. Надалі симптоми захворювання прогресують, і ми повинні звернути увагу вже на такі, як прояви з боку травлення, диспепсія, гіркота в роті, зниження апетиту, нудота, метеоризм тощо. З боку випорожнень – це зміна кольору випорожнень, тобто знебарвлення їх та темний колір сечі. З боку шкіри – свербіж, поява судинних зірочок, ми їх ще називаємо павучками. Больовий дискомфорт, переважно в правому підребір'ї. Асцит – це скупчення рідини в черевній порожнині, який спостерігається вже при цирозі печінки. Печінковий запах – це найімовірніше солодкуватий запах, що ми відчуваємо під час дихання пацієнта та його потовиділення. І всім відома жовтяниця – це зміна кольору шкіри і слизових оболонок. Основні показники входять до складу комплексних програм. Це так звані і дуже нам всім відомі печінкові проби. До їх складу відносяться наступні дослідження. Білірубіни, загальний, прямий, непрямий. Трансамінази, аспартатамінотранспіраза і аланінамінотранспіраза. Гамаглутамін транспептидаза, загальний білок, альбумін, тимолова проба та лужна фосфатаза. Відхилення будь-якого показника від референтних значень в отриманих результатах дослідження потребує консультації лікаря-фахівця. Виконувати ці дослідження ви будете як на етапі діагностичного пошуку, так і в подальшому на тлі лікування з метою запобігання ускладнень та проявів рецидивів хвороби. Слід також зауважити, що на етапі первинного скринінгу, тобто на етапі пошуку першопричини, ще потрібно виявляти етіологічний фактор, тобто пошук вірусу при підозрі на вірусні гепатити, пошук аутоімунного захворювання при підозрі на аутоімунне ураження печінки та інше. Основна увага при діагностиці приділяється підвищеному рівню як загального білірубіну, так і всіх його компонентів. Так, підвищення прямого і непрямого білірубіну може свідчити про змішану або паренхематозну жовтяницю, гепатити, цирози, гепатози, рак печінки. Підвищення в крові непрямого білірубіну може спостерігатися при малярії, отруєнні, резус-конфлікті при виношуванні дитини, гемолітичній жовтяниці або переливанні несумісної крові. Підвищення ж рівня саме прямого білірубіну спостерігається при панкреатитах, панкреонекрозах, обтурації жовчних проток внаслідок раку жовчних проток або іншої механічної жовтяниці. Слід зазначити, що підвищення рівня білірубіну, тобто наукова назва білірубінемія, спостерігається при перевищенні його діапазону за авторами різних джерел 27-34 мікромолі на літр. АЛТ і АСТ – найдостовірніші маркери пошкодження або некрозу печінки. При цьому АЛТ являється більш специфічним при захворюваннях печінки, тому що міститься в її цитозолі.
розрізняють мітохондріальну і цитозольну ізоформи АСТ, які містяться, в свою чергу, в скелетних м'язах, серці, печінці, підшлунковій залозі, лейкоцитах, еритроцитах, головному мозку. Хоч рівень АЛТ і АСТ може бути значно підвищеним, тобто перевищувати 2000 одиниць на літр, внаслідок дії ішемії, некрозу, гепатиту, алкоголю або токсичних речовин, в практиці лікаря та пацієнта найчастіше зустрічаються такі показники, які перевищують верхню межу не більше, ніж у 5 разів. При такому рівні трансаміназ доводиться проводити диференційну діагностику з широким колом захворювань. Найчастіше печінкові фактори – це алкоголь, дія токсинів та ліків, хронічний гепатит Б і С, гострий вірусний гепатит, стеатоз, стеатогепатит. Рідкісні печінкові фактори – це гемоліз, міопатія, целіакія, гіпертиреоз, наявність макроформи ферменту АСТ та підвищене фізичне навантаження. Важливо також пам'ятати, що пацієнти з нормальним рівнем АЛТ і АСТ теж можуть мати серйозні хвороби печінки, які супроводжуються хронічним пошкодженням клітин печінки гепатоцитів. Так відбувається, для прикладу, при гепатиті, це при цирозі печінки. Так, щоб ваша печінка залишалася завжди здоровою, слід дотримуватися простих загальних правил. Харчуйтеся правильно. У вашому раціоні завжди повинні бути фрукти, овочі, продукти, що багаті білками та клітковиною. Слід ретельну увагу приділяти саме термічній обробці їжі. Не зловживайте алкоголем. Ліки завжди приймайте лише за призначенням лікаря та ніколи не перевищуйте вказану дозу. По можливості уникайте контактів з токсинами. З обережністю використовуйте агресивні мийні засоби та побутові аерозолі. Ми з вами вже оговорювали на початку, що печінка зазвичай не одразу сигналізує нам про наявність якоїсь патології завдяки своїй великій компенсаторній здатності та невеликій кількості нервових закінчень. Тому на початку захворювання ми не маємо жодних симптомів. За даними ВОЗ, багато клієнтів, що мають хворобу печінки, дізналися про це випадково. Зважаючи на це, ми рекомендуємо періодично проходити ультразвукове дослідження печінки та скринінг, щоб дізнатися рівень печінкових проб, щоб переконатися у здоров'ї вашої печінки та вчасно виявити хворобу.